Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Миколаїв» програма «Це вас хвилює». Традиційно у цій порі по вівторках ми зустрічаємося з освітянами області, говоримо про освітні процеси, аби простіше сказати, чим живе школа на Миколаївщині. Сьогодні в нас в гостях дві чарівні квіточки, так би мовити. Оксана Олександрівна Шередько, заступник директора з виховної роботи Кирьяківської ЗОШ 1-3 ступенів, та Олена Ярема, головний редактор газети «Шок». Ну, що це за «Шок», ми з вами дізнаємося пізніше. А зараз попросимо Оксану Олександрівну, будь ласка, познайомте нас зі своєю школою, тому що що особливого у вас є, чого немає в інших, так би мовити? Особливим в нашій школі є, мабуть, те, що ми не просто школа, ми козацька община школи. Тому що саме в нашій школі діє дитяча організація «Козацька община школи». І всі учні нашої школи – це козаки і козачата. Кош складається із 4 курінців – це початкова школа, і 7 курінів – це старша школа. Керує козацькою громадою кошовий атаман школи, на сьогодні випускник уже. Є у нас у козацької общини школи є свій прапор у вигляді козацької корогви, справжньої корогви. У атамана є булава, керує не лише атаман, а й рада коша, яка збирається двічі на місяць, вирішуючи питання шкільного життя, цікавого, змістовного, організації, проведення певної виховної роботи. Досить цікавим є вибори кошового атамана, які ось якраз в кінці квітня пройшли в нашій школі, тому що, я сказала, Влад у нас випускник, і нам треба було обрати нового кошового атамана. Вибори проходять по-справжньому, як дорослі, як проходять в Україні, із передвиборчою агітацією, програмами, з якими знайомляться і школярі, і педагоги, тому що голосують теж і педагоги. Справжні скриньки, справжня комісія. Ось Оленка, до речі, була головою виборчої комісії шкільної. Справжні бюлетені, ну, справжнє таке по-дорослому голосування. І ось був обраний більшістю голосів, була обрана дівчинка. Це, звичайно, не традиційно, але це демократичне волевиявлення. Да. Як же вона булаву буде піднімати, дівчинка? Буде піднімати. Дівчата в нас такі ж сильні, спритні, як і хлопці. І ось на козацьких розвагах, які пройшли 15 травня, якраз було оголошено рішення виборів і оголошено нового кошового атамана. Але посвята, передача булави відбудеться на святі останнього дзвоника. Це вже традиційно. І тому ми будемо вже працювати з новим кошовим атаманом, дівчинкою. Це вперше в історії вашої школи? Ні, був один раз. У нас була дівчинка і, до речі, це було досить непогано. Танюша справилася зі своєю місією. Тому ми надіємося, що і Аріана теж справиться. Просто впевнені, ну, будемо того дівчатах бажати. А зараз хотілося б до Олени звернутися. Як жити серед козаків, козачок? І взагалі чимось відчуваєте, що відрізняється ваше шкільне суспільство від інших? Ну, я вже 11 років живу в козацькій общині. Мені це дуже подобається. Панує у школі затишок, атмосфера сім'ї, як козаків. Ми дотримуємося основних козацьких правил. Ну, тобто, всі ми задоволені, нам це подобається. У нас, от, як сказала Оксана Олександрівна, проходять козацькі розваги, діти приймають участь, ми їмо козацьку кашу, зварену на подвір'ї, в великому казані. Нам це дуже подобається, і всі діти задоволені. До когось з вас питання, хто дасть відповідь? Окрім того, що там традиційні свята, які ви влаштовуєте, так, за козацькими там традиціями, повсякденне життя чимось відрізняється? І що це за правила, за якими ви живете козацькими? 5
козацьких правил ми взяли для себе за основу, тому що саму структуру навчального процесу, звичайно, ми не будуємо повністю за козацькою системою навчання і виховання. Ми взяли лише певні елементи. Ось ці елементи виховання дитини у сучасному суспільстві якраз відображені у цих 5 законах. Ну, як приклад, козак усім народам друг і лицарський у нього дух. Ну, ось вам виховання толерантності, те, над чим ми сьогодні працюємо. Козак українську любить мову, він завжди здержить своє слово. Виховання любові саме до нашої української мови, чесності, справедливості. Тому ось є певні моменти, певні вкраплення у навчально-виховному процесі, які пов'язані саме з козацтвом. Це і тиждень козацтва, і певні заходи, ну, саме в напрямку козацтва. А посвята якась відбувається? Відбувається двічі на рік, відбувається посвята. У травні, ось 15 травня, учні першого класу, які вже цілий рік провчились в школі, чогось навчились, щось можуть показати, довести, що вони гідні стати козачатами, відбувається посвята у козачата. Ось ми прийняли, у нас тепер новий курінець Котигорошко у складі 25 маленьких козачат. А на День Святої Покрови у жовтні, на тиждень козацтва, відбувається посвята із козачат у козаки, учнів 5 класу. Ось так у нас двічі на рік. Але все це називається в нас ну, не просто посвята, а велике засідання коша з ритуалом посвячення у козачата або козаки. Є такі традиційні моменти, яких ми дотримуємось. Ну, мабуть, найбільш цікавими є постриження, коли всі діти сідають на праве коліно, у них такі конвертики в руці з підписом, і ось кошевий атаман зрізає там декілька волосинок і кладе у цей конвертик. Цей конвертик діти отримують, випускаючи зі школи, тобто будучи випускниками через 11 років. А з оселедцями ходять? З оселедцями поки що ніхто не ходить, але думаємо, якщо вже одягнулися у вишиванки за власним бажанням, то думаємо, що до оселедців теж вже недалеко. Ну, можна якісь модерновані оселедці. Можна. А от я собі уявляю, наскільки це відповідально, особливо для першачків. Вони весь рік живуть цим тим, що чекають посвяти, так? І вони ж мають відповідати званню козачата. Чи є у вас таке, що не посвятимо в козачата, якщо не будете те робити, чи ще щось? Ні, ну лякати ми, звичайно, лякаємо. Да, робимо якісь попередження, що ти ж дивися, тому що прийде травень місяць, і ти ж тебе ж треба буде приймати, а якщо ось рада скаже ні, а ось цього учня ми не будемо приймати, бо він там, наприклад, порушував поведінку чи не слухав вчителя. Тому це, скажімо так, учнів стимулює. Да, і такого в нас ще не було, щоб когось не прийняли, бо за місяць до козацьких розваг у нас взагалі все ідеально. Всі виправляються. Всі виправляються. Це своєрідний такий стимул, і дійсно те, що прийшло на заміну колись існуючим, так, в Радянському Союзі піонерам, і коли вони, коли їх не стало, то багато хто говорив з освітян, що треба щось на заміну, те, що стимулює, якусь ідею. Ідею, якою буде жити вся шкільна громада. І у вас вона дійсно, ця ідея є. А ще є така газета «Шок», головний редактор якої зараз у нас присутня в студії. І от що це за «Шок»? «Шок» – це шкільний освітній канал. Газета «Шок» кожного понеділка на робочій лінійці висвітлює життя школи за тиждень, що минув. Кожної п'ятниці кореспонденти збираються в кабінеті Оксани Олександрівни та готують свої замітки про життя класу за тиждень, що минув. Також газета «Шок» займається не тільки підготовкою робочої лінійки, а також проведення колективно-творчих справ. Прикладом такої справи є акція «Велопробіг». Цю акцію організували саме кореспонденти газети «Шок». Ця акція була на
показання, що Кіряківська школа, вона голосує за мир. Разом перший клас і всі старші учні школи, педагоги школи, вчителі, жителі села, вийшли на вулиці села разом зі своїми велосипедами і однією колоною із патріотичною символікою. Це були стрічки, кульки, прапори. Ми здійснили таку подорож вулицями села та за селом, можна так сказати. Угу. А чим буде відрізнятися цей тиждень, наприклад? Адже в газеті постійно треба освітлювати якісь події. Для того, щоб їх освітлювати, вони мають відбуватися. І, звісно, що, наскільки мені відомо, вони повинні бути заплановані у вас. Отже, кожен тиждень має бути насиченим, щоб було про що писати. Ну, кореспонденти, у нас в кожного класу є свій кореспондент, який слідкує за життям учнів кожного дня, за контрольними, поведінкою, чергуванням. Тобто, якщо вже там, ну, у нас дуже насичений графік у школі, дуже багато свят, дуже багато акцій. Наприклад, тут минулий тиждень у нас були козацькі розваги, був обраний новий кошовий атаман школи. От, і кореспонденти газети «Шок» будуть вітати нового кошового атамана школи. І вітали вони, так, уже вітали. І розповідали про своє життя, ну, що відбулося на минулому тижні. Так. А про що пишете, коли от інформаційний голод, як то кажуть на дорослих каналах? В нашій школі такого не буває. Нам завжди весело, завжди цікаво, завжди нові конкурси. Ми самі собі не даємо сумувати, і вчителі нас підтримують, завжди нам проводять конкурси, акції, тренінги, тобто у нас дуже є про що писати. Так. А взагалі цей рік, він чимось відрізнявся від попередніх років? Відрізнявся, тому що в цьому році такою червоною ниткою протягом всього навчального року йшло, звичайно, національно-патріотичне виховання. Ну, в зв'язку з подіями в Україні, а нам якраз підтвердження своєї козацької структури, то величезна кількість заходів, акцій, і благодійних, і трудових була спрямована саме на національно-патріотичне виховання. Наша школа підхватила трудову акцію школярів України, і ми теж плели і на сьогодні плетемо маскувальні сітки для воїнів в зону АТО. Нам було дуже приємно, коли, сплівши першу сітку, до нас завітав депутат України Дмитро Кремінь і особисто дітям жав руки, дякував, і нас теж показували по телевізору, і Оленка давала інтерв'ю. Ось за ту роботу, яку ми робимо. Три сітки ми відправили, на сьогодні учні школи закінчують четверту. Ну, скажімо так, це наша якась маленька допомога. Хоча у вересні діти їздили до госпіталю, де лікувались військовослужбовці з зони АТО, возили подарунки, обереги, малюнки, солодощі, фрукти. Пройшла в нас благодійна акція «Вони захищають цілісність держави». Ми зібрали певну суму коштів, передали миколаївському волонтеру, і він закупив ліки для воїнів в зону АТО. І ось так цілий рік, свято на святі, заход на заході, благодійна акція, тиждень «Моя країна – Україна», родинне свято Масля на Вечорниці. В цьому році група учнів колядувала жителів села. Ну, ось так. Взагалі, наскільки ви співпрацюєте з громадою Кір'яківки? Дуже тісно. Нас підтримує сільський голова, яка працювала в нашій школі заступником з виховної роботи. Тому проблем для того, щоб нас підтримали, у нас немає. Будь-яка акція, будь-який трудовий десант, будь-яке свято, сільський голова завжди присутня, громада приходить. Ну, якщо ще сказати, що наша школа живе за моделлю «школа-родина», то громада, яка включає в себе більшість батьків наших учнів, це дуже тісна співпраця. А особисто твої батьки як ставляться до твого редакторства і взагалі чи приймають участь в житті школи? Мої батьки дуже схвалюють мою активну роботу в школі. Вони мене підтримують в цьому. Батьки приймають активну участь в моєму шкільному житті. Наприклад, в цьому році Ніна Степанівна проводила виховну годину
зустріч з мамами. Це класний керівник. Класний керівник, так. Моя мама була гостя на цій виховній годині. Вона нам проводила майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки. Весь клас, всі мої дівчатка, вони виготовили собі ляльку-мотанку як оберіг для своєї майбутньої родини. Ну, і в будь-яких конкурсах, які я приймаю участь, мені моя матуся допомагає, також і тато мене підтримує. Ну, з боку батьків йде дуже велика допомога і підтримка в школі. Ось так. Тобто школа – це одна велика родина у вас. Так. Взагалі, як зрозуміла, то школа відносно невелика, так? Скільки у вас? 157 учнів. 157 учнів. Всіх знаєте в лице? Всіх, так. По іменам знаємо. Всіх. Якщо зібрати ту активну, можна виділити якусь активну групу учнів? Чи всі досить активні? Ні, ну, звичайно, хтось більше активний, хтось менше. Але ось, ну, відсотків 70 учнів є активними учасниками шкільного життя і районного життя. Тому що наші роботи перемагають і в районі, і в області. Тому... Великий процент все-таки живе отим життям школи. І, ну, яскравими представниками, мабуть, є випускники, які були найактивнішими, особливо останні там 3-4 роки. Тому на сьогодні їм, мабуть, як ніколи важко буде розлучатися. Але на випускниці, так? Так. Що будеш згадувати, коли випустишся зі школи найбільше? Дуже багато чого буду згадувати. Як сказала Оксана Олександрівна, дуже багато було цікавих моментів, наприклад, вечорниці. Ми ставили сценки свої, тобто були головними, можна так сказати, героями. Новий рік ми теж були головними, наш клас був головним героєм на новому році. Також класом, у нас філологічний профіль, тобто ну, майже на всіх святах ми йдемо в головних ролях. Ведучими, ставимо сценки. Тобто останні роки в нас дуже насичене життя. І буде дуже важко розлучатися з усім цим, зі своєю родиною, зі школою, з цим насиченим життям, веселощами, святами, акціями. Це все дуже затягує. Я думаю, що не один раз за цей рік ви чули на своїх заходах слово патріотизм, тому що говоримо ми сьогодні про патріотичне виховання. Що, Олена, для вас патріотизм? Для твоїх однолітків що патріотизм? Про що ви говорите між собою з цього приводу? Ну, для нас патріотизм – це як ну, виявлення любові до своєї країни. Причому виявлення щирої любові. Ну, як говорила Оксана Олександровна, ми в'яжемо маскувальні сітки, ми ходимо туди після уроків, виявляємо свою громадську позицію. Ми кожного свята надягаємо, ми створювали такі квіточки з патріотичною символікою. Ми одягаємо ці квіточки, тобто у нас більшість учнів, у кого є вишиванки, можуть просто у будній день прийти в вишиванці, тобто показати, що я українка, я люблю свою країну, я підтримую її. Багато хто може сказати, що це показове так, патріотизм, що от зараз модно вишиванки, національні символи, і багато хто закидає це молоді. А от що ви відчуваєте при тому, що... коли одягаєте вишиванку, і чи це тільки показуха, як то кажуть. Ну, таке не літературне слово, але часто його вживають. Ну, спілкуючись між своїми однолітками, ну, ми висловлюємо думку, що вишиванка – це можна, ну, це як виявлення своєї патріотичної думки. Ну, для мене особисто вишиванка – це, вишиванку я показую, що я українка. Я люблю свою державу, я її підтримую, особливо зараз, в такі часи, що яка Україна наша переживає такі скрутні часи. Я думаю, от зараз це особливо треба показувати. І ми виражали свою громадську позицію не тільки в цьому році, а й у минулих роках, тобто
Ми взагалі, наша школа – це патріоти своєї країни. Я хочу доповнити Оленку, да, ось за сорочки зараз закидають, да, синьо-жовті стрічки на портфелях, там сорочки, що все це якось так, здається, нав'язливо або піар. Так я можу сказати, що минулі роки наші діти дійсно одягали вишиванки, ну, ось по великим святам. А ось тепер вони їх одягають просто щоденно, тому це вже не є піаром, не є якоюсь там красою, це просто бажання. Це, да? По-перше, це красиво почне. Це дуже гарно, тому що таке різноманіття вишиванок, якось прийшли діти на козацькі розваги, це вся школа просто у вишиванках, і якщо раніше треба було там хлопцям, ну ви ж одягніть. Ну, тепер вони з таким задоволенням покупляли собі вишиванки, ось буквально ось з понеділка, поодягали, і всі такі гарні, яскраві. Тобто оце вже якраз не піар. Піар – це коли ось ми нарядились і пішли там, це на радянський ходить. Записано, і коли так? Записано, да, завтра святковий український одяг. Да. А ось, ну, малюки ще як малюки, в них трошки інша там структура вишиванок. Можливо, батьки десь там ще хвилюються за таку тканину. Ось Оленка не знімає. Ось більшість, моя дитина не знімає. Тобто це вже просто щоденний одяг. Я українець, це гарно, чому я не можу це одягнути і показати, що це моє. А можете нам так відкрити завісу трішечки? Я знаю, що ви 100% знаєте, чим буде відрізнятися випускний в вашій школі в цьому році? Ну, я б не хотіла, звичайно, відкривати, бо Оленка теж іще нічого не знає, але... Ну, скажімо так, Оленка знає свою родзинку, яку вони готують в рідній школі, якої ніколи не було. Ну, не буду казати, всі будуть дивитися, буде нецікаво. А я чесно вам скажу, що на сьогодні ми вже готували останній дзвоник, а свято випускного, так, є задумки, є, звичайно, підготовка, є цікаві моменти, які підготувала саме для цих дітей, але, ну, щоб ось так сказати... Скільки випускників в цьому році? 9. 9 випускників. Ой, то вас так мало. Ви такі рідні, напевно. Їх було багато, але після 9 класу більшість пішло, залишилось 9. І ось ті, вони обрали ще філологічний профіль, я в них викладаю якраз саме предмет цього профілю. Тому так стало, що вони стали опорним класом у виховній роботі. Як Оленка сказала, ну, вони найбільше задіяні в шкільному житті, тому кому-кому, а їм буде що згадувати зі школи. Чи, Олен, заглядаючи в майбутнє, чи яким ти бачиш майбутнє Киряківки, своєї школи? Про що мрієш? Можливо, про щось таке, чого ще немає, але хотілося б? Ой, ну якщо чесно, я не бачу майбутнього Киряківської школи без нас. Ну, я бачу майбутнє Киряківської школи, це, повторюсь, дуже насичений графік. Зараз... Діти, вони більш активніші, ніж ми. Вони дуже багато талановитих дітей, надзвичайно багато, в різних напрямках. Ну, Киряківська школа, вона буде процвітати, і, думаю, ми будемо займати не тільки другий і третій, ми будемо займати і перші місця, і не тільки в районі та області, а і по всій Україні, і, може, мабуть, і в світі. Майбутнє школа. Мрії збуваються. Так. Ну, діти ростуть, кожен по-своєму індивідуальний, талановитий. Киряківська школа кожному допомагає розвинути цей талант різними конкурсами. Наприклад, у нас проходить кожні 2 роки конкурс «Киряківська зірка». На небосхилі. На козацькому небосхилі. Це не конкурс, це фестиваль талантів. Фестиваль талантів, ага. так. Діти от на цьому фестивалі показують свої таланти, і кожного, ми не можемо, звісно, фінансово нагородити, кожна дитина навіть рада емблемі в формі зірочки. Діти от прагнуть отримати цю емблему. І виступити саме на цьому фестивалі. Да. І це як нагорода. Сам виступ – це вже нагорода. Да. Вони подають заявки, проходять такий відбір. І ось це, ну, знаєте, в таке велике яскраве свято, причому не тільки шкільне, а воно таке загальносільське, тому що сходиться велика кількість людей, це все на подвір'ї, тобто на сонечку, на свіжому повітрі. І це пісні, танці, декламування, майстер-класи. Ну, це надзвичайно яскраво. Ну, наостанок, чого хотілося б побажати? Школі, учням,
Кір'яківці, взагалі нашій області і всім, хто нас зараз дивиться. По черзі, давайте. По старшинству. Учням можна? Хочеться побажати жити школою. Це те, чого просто не повториться більше ніколи в житті. Просто жити школою, жити тим, чим живе школа. Дорослим, батькам підтримувати всі починання, все те, що діти планують, не відбивати в них охоти, в них все отримається. Дякую. Ну, від себе я побажаю учням школи, щоб вони приймали багато участі в різних конкурсах, щоб діти добре навчалися, ну, щоб не скаржились на школу. Школа – це добре. Ви, коли будете випускатися, ви будете дуже за нею плакати і сумувати. Ну, а ми не будемо поки що сумувати і плакати. У вас ще цілий місяць майже попереду. Менше вже? Все, 29-го останній дзвоник, 31-го останній. І Оленка якраз яскрава представниця того, що сьогодні вона вже плакала на репетиції. Ти вже сьогодні плакала, більше не плач, не сумуй. Будеш приходити в гості, а ти повернешся робити до школи. Я дякую вам, що сьогодні були з нами. І це була програма «Це вас хвилює». До побачення, до нових зустрічей.